про що неодноразово натякав Зеленський, навіть звертаючись там до Байдена, що саме Сполучені Штати Америки, вони мають можливість запросити Україну, от ось вони це рішення мають ухвалити і формально просто ротом, ну вибачте, ротом озвучити це. Тим не менше, західні ЗМІ якраз таки писали про те, що США і Німеччина, їм теж в цьому, їхній союзник, так би мовити, що вони не хочуть якраз таки цих формулювань, формулювань запрошень саме України. Чому США так вагаються в цьому плані? І ну, Зеленському тут досить жорстко і в інтерв'ю він своїх, і в заявах, і от приїде, буде з ними говорити врешті-решт, і зустріч з Байденом буде на полях саміту так само. Чому вони... чого вони бояться? О, правильне питання. Чого бояться Сполучені Штати Америки і Байден, коли вони там хочуть чи не хочуть запросити? Чекають вони нас там в НАТО? Чи так не формулюється вони питання? Вони нас точно чекають в НАТО, але... Тут ми постаємо перед багатьма але. На відміну від всіх інших членів організації, американці мають те, що вони самі називають глобальна відповідальність. Тобто кожний крок американців сприймається опонентами, опонентами НАТО, опонентами Америки, опонентами України, як вдвічі, втричі, в чотири рази більш загрозливий, ніж крок будь-кого іншого із Західного блоку. Крім того, у США є окреме питання постійного опонування Китаю, постійного спротиву Китаю. І тут виходить дуже складне геополітичне балансування, дуже складна геополітична гра. Американці протягом останнього року змогли досягти того, що під загрозою санкцій, під загрозою втрати величезного американського ринку, Китай залишався нейтральним в питанні агресії Російської Федерації. Так, Китай через своїх проксі, тобто через Іран, через Північну Корею, він надавав Росії певну частину озброєння, але Китай не надав і 3% того, що в нього просила Росія. Хоча він міг це зробити, він міг піти на прямий конфлікт із Заходом, але шляхом кнута і пряника все-таки американцям вдалося втримати Китай в більш-менш нейтральному статусі. Але при цьому Китай весь час російської агресії заявляв, що єдина причина цієї агресії, на думку Китаю, це розширення НАТО. Що саме НАТО є загрозою для світової безпеки, і що Росія, мовляв, мала всі права і можливості для того, щоб таким чином реагувати на це розширення. І ось з цієї точки зору Америка постає перед складним питанням. Окей, вони стримали Китай, Китай не підтримує Росію. Росія потроху загинається. Завдяки опору Збройних сил України, завдяки західній підтримці, Росія потроху йде в нікуди. І це добре і для Америки, і для світу. Але зараз, умовно, Штати дають підтримку Україні. Мало того, що це на цьому етапі одразу починають цю політичну чехарду і торги, про які ми казали з вами, коли казали про Фінляндію і Швецію. Тобто одразу з'являється Угорщина, Словаччина, Туреччина, хто завгодно ще, і починають вичавлювати з нас оці політичні поступки. Так це починає проблеми з Китаєм. Тому що Китай, умовно кажучи, він виконує ті умови, які поставили американці. Американці поставили умови нейтралітету, і тоді з Китаєм все окей. А тут американці розширюють НАТО, буквально порушуючи все те, про що казав Китай. І Китай, по суті, починає повноцінно підтримувати Росію. Китай стає співучасником цієї агресії, він розширює цю агресію. І тут уже постає питання, що Захід має вести війну і вести спротив не лише з Російською Федерацією, але разом з нею і з Китаєм. Тобто, на думку Сполучених Штатів, дати Україні прямо зараз, прямо тут членство або чітку перспективу членства, це означає утворити вісь Пекін-Москва і створити оцей союз, якого вони намагалися уникати весь рік до того. І на мою думку, це є ключовою причиною цього балансування. Штати не хочуть перевести Китай в статус повноцінного союзника Росії. І тому їм доводиться жертвувати тимчасово, це важливо, тимчасово жертвувати українським членством для того, щоб не викликати повноцінної війни з Китаєм. А в нас тоді які варіанти в цьому є, якщо тут китайський фактор є? Ну, про які гарантії безпеки може йтися в такому випадку? Ядерні. Єдине зараз питання, в якому Китай погоджується з цим всім, це ядерні гарантії безпеки. Тому що Китаю не потрібне оце ядерне брязкання російською зброєю. Як ви бачили, кожного разу, коли Росія натякала на застосування ядерної зброї, кожного разу, коли були проблеми на ЗС, якщо ви подивитесь на заяви китайського МЗС в цей момент, вони всі виходили з засудженням навіть загрози застосування ядерної зброї, навіть розмов про ядерну зброю. Вони ніколи не називали Росію. Але її не треба було називати. Очевидно, що ну в день, коли Путін заявляє про ядерну зброю, Китай каже, що розмови про ядерну зброю погані. Можливо, вони мають на увазі США. Звісно, ні, вони мають на увазі Росію.
Китай зараз знаходиться на фінальному етапі модернізації власних збройних сил. І це включає модернізацію ядерної зброї. Китаю не потрібно, щоб питання ядерної зброї і ядерного балансування взагалі хоч десь піднімалося. Бо Штати чітко сказали, як тільки постає питання ядерної зброї, ми маємо туди включити Китай. Ми маємо обмежити потенціал Китаю на збільшення власного ядерного арсеналу. Тому Китаю важливо, щоб їм дали час. Китай хоче виграти час на оновлення власного ядерного потенціалу. Ну, розвідка США нещодавно повідомляла, що вони ціляться до 27-го року зробити арсенал в 1500 ядерних боєголовок. Нагадаю, зараз в Китаю на рівні 400. Тобто, по суті, логіка Китаю в тому, що вони готові домовитися з Заходом, аби тема ядерної зброї не піднімалася. І в цьому контексті вони готові тиснути на Росію. І саме це зараз потрібно Україні. Ми показали, що конвенційно, тобто звичайними збройними силами, Росія нічого не може досягнути в Україні. Але єдине, що нас непокоїть, це ядерний фактор. Тож давайте досягнемо певних гарантій, давайте досягнемо певному результату в ядерній сфері. І якраз тут, досягнувши цих гарантій, ми зможемо вже говорити про повноцінну перемогу наших конвенційних збройних сил. Як тільки наступає перемога конвенційних збройних сил, фактор Китаю, по суті, нівелюється. Бо що там вже підтримувати, якщо Росія програла? І саме в цей момент ми зможемо вже говорити про членство в НАТО. Тобто ми, на жаль, незважаючи на втрати, незважаючи на все, ми маємо розуміти, що треба грати вдовгу. І це от найскладніше в цій глобальній політиці. Бо ми, на жаль, в епіцентрі цих глобальних торгів. Грав до